Восьмеро постраждалих, серед них і діти. Масштабне ДТП трапилося на Львівщині. У Бібриках на трасі Львів-Рогатин Івано-Франківська автівка влетіла в електроопору та паркан сусіднього будинку. Водій отримав важку комбіновану травму тіла. В однієї дитини – перелом плеча, ще одна отримала черепно-мозкову травму, а в третього неповнолітнього пасажира діагностували забій хребта. Власника машини та шістьох пасажирів доставили в лікарню, одну з постраждалих відпустили додому після надання меддопомоги. Причину аварії наразі з'ясовують правоохоронці. За словами свідків, водій втратив керування після того, як втрапив у калюжу.